Віруючі згадують хресні муки Ісуса Христа, Його смерть і поховання. Церква має особливі богослужіння на кожен момент христових страждань. Згадує і ув'язнення Сина Божого, і Його побиття, і неправедні суди первосвящеників та Понтія Пілата. В час смерті Спасителя світу служать щемний чин поховання плащаниці. Священики виносять на середину храму зображення тіла Ісусового у гробі і кладуть на особливому столику – гробниці. Ми не можемо сьогодні собі представити, як могло так случиться, що Господь умре. Он не раз об этом говорил своим ученикам. И вот сегодня наш Бог на кресте среди разбойников. Страшная картина, от которой содрогается все живущее здесь на земле. Картина, которая заставляет сегодня миллионы и миллионы людей задуматься о своей жизни. Плащаниці вклоняються як самому Христові і згадують, як благочестивий Йосип Аримафейський разом із Никодимом зняли тіло Христове з Христа, обвили його плащаницею і поховали Сина Божого. Протягом неповних 3 днів лежатиме плащаниця посеред храму, нагадуючи про 3-денне перебування Христа у гробі та про його сходження в Велику Суботу до пекла, звідки Христос вивів душі праведників. За традицією, Велику П'ятницю християни проводять у журбі і на знак печалі суворо постують. У Велику Суботу належить утриматись від гучних веселощів, але серед тиші готуватися до свята Великодня. Наталія Рибчинська, Олексій Правицький. Програма «Цей день».